I'm not safe anymore here. I left everything. I left my studies. I just pray with us, guys. Sanctions. Героически действуют и воюют наши ребята в ходе этой операции. Плечо плечом. Помогают, поддерживают друг друга. На першій же зустрічі з президентом Росії я готовий піднімати ці питання. Вони актуальні, для нас вони важливі про окупаційні території.